Чергова нічна атака російських окупантів розпочалась наприкінці минулої доби 25 травня о 22 годині і тривала до 5 ранку 26 травня. Зафіксовано пуски 17 ракет різних типів та 31 ударного дрону. Завдяки нашим захисникам знищено 10 крилатих ракет, 23 ударні дрони «Шахет» та 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Окрім цього, дані щодо втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 26 травня маємо такі. Українські воїни ліквідували 205 720 окупантів, російська армія втратила 3 796 танків і 7 435 бойових броньованих машин. Знищено 3 384 артилерійські системи загарбників та 570 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 328 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 310 літаків та 296 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 6 161 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2910 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1015 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 446 одиниць. Дякуємо нашим захисникам.